про що мріють коти? Коти мечтають, щоб було у них ігрушечки. Коти, які живуть на вулиці, вони так мечтають о своєму домі. Щоб убігати від собак. У них заветна мечта мати дітишок, щоб за ними ухаживати, щоб їм приносити їду, щоб дітишки росли великі і здорові. Коти мечтають о молочці. Вони мечтають відкусити їжу. Коти мечтають о мишах. Як добрі хазяйки, або теплі. А косточки з собаками мечтають. Кот мечтает о подружке. А котенок мечтает, чтобы с ним хозяин поиграл. Коты мечтают летать, чтобы птичек догонять сверху. Они мечтают выйти на улицу и убежать. Они мечтают быть свободными и гулять по крышам. А большая курица. Коты мечтают о вкусной приготовленной курице. А еще коты мечтают, чтобы у них была добрая хозяйка. Приватний комплекс безперервної освіти «Школа Ейдас» – це ексклюзивний інноваційний підхід до освіти. В Ейдасі кожен учень розвиває свої таланти і внутрішні ресурси – пам'ять, творче мислення, високий рівень знань з предметів, психічне та фізичне здоров'я. Професійна педагогічна команда втілює мрію батьків про успішне сьогодення та майбутнє їх дітей. Саме в Центрі інтелектуальної творчості та дитячому садку «Ейдас» протягом багатьох років доводять, що неталановитих дітей не буває.